Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що російська протисупутникова програма не несе ядерної загрози для Америки та інших країн. За його словами, плани Росії націлені на супутники в космосі. І немає жодних підтверджень, що Кремль ухвалив рішення про розгортання цієї системи. Байден уточнив, що росіяни можуть запустити в космос систему, яка теоретично могла б наробити шкоди, але цього ще не відбулося. Зазначу, що Білий Дім раніше визнав, що національній безпеці Сполучених Штатів Америки загрожує протисупутникова програма Росії. В адміністрації Сполучених Штатів Америки запевнили, що уважно стежать за діяльністю росіян і сприймають ситуацію дуже серйозно. Водночас, за даними CNN, Росія розробляє ядерну зброю, яка може виводити з ладу супутники. Ця зброя відома як ядерна ЕМІ – електромагнітна перешкода. Джерела CNN у секторі безпеки США повідомили, що американська розвідка дізналася, що Росія досягла прогресу у розробці такого ядерного електромагнітного імпульсу. Ця зброя може знищити цілі групи малих супутників, наприклад, Starlink компанії SpaceX, які використовує Україна у війні з Росією. Розвідка США оцінює, що теоретичне застосування такої зброї для РФ буде крайнім заходом, бо зачепить і її супутники також.